А тим часом українські військові моряки беруть участь у міжнародних навчаннях у Британії. А навчання стартували напередодні. Наша кореспондентка Ольга Жедецька далі розкаже докладно, хто ще залучений до маневрів, ну і чого саме навчатимуть учасників. Велика Британія, Нідерланди, Бельгія, Польща, Німеччина, Данія та Україна. Загалом 20 суден, зокрема субмарини, повітряна техніка та 2000 персоналу. Біля узбережжя Шотландії у Північному морі розпочалися багатонаціональні військово-морські навчання Joint Warrior, до участі в яких запросили і наших моряків. Україну у маневрах представлятимуть два протимінні кораблі – Черкаси та Чернігів, а також штаб тактичної групи протимінних дій ВМС Збройних сил. Метою цього міжнародного вишколу є набуття досвіду дій у міжнародному середовищі під час проведення об'єднаних багатонаціональних операцій. Військові відпрацюють виконання завдань та взаємну сумісність з підрозділами країн-партнерів, а також планування та проведення протимінних дій за стандартами НАТО. Навчання українських фахівців відбуватиметься під керівництвом менторів королівських ВМС Великої Британії. Загалом Сполучене Королівство стало флагманом у навчанні наших захисників, зокрема у тренуванні військово-морських спецпризначенців. Півроку королівські морські піхотинці навчали майже 1000 українських колег мистецтву проведення складних десантних операцій. Зокрема, як планувати та проводити рейди з використанням малих човнів у день і вночі, як застосовувати озброєння, надане Британією в допомогу ЗСУ, зокрема міномети та легку протитанкову зброю «НЛАВ» і зенітні ракети «Стінгер», безпілотники для розвідки та знаряддя для руйнування перешкод і укріплень. У британському міністерстві оборони вважають, що ці навчання сприятимуть не тільки поверненню окупованих росіянами земель, але і подальшій підтримці спроможності України розвивати власні морські сили та концепцію міжнародної підготовки морської піхоти. Загалом від весни 2022 року тренування за різними напрямками у Британії пройшли понад 20 тисяч українських вояків, серед них і пілоти. Окрім того, інженери британської армії проводять спеціальне навчання для українських цивільних інженерів із захисту енергетичного сектору від атак Росії цієї зими. Зокрема, як визначити найбільш вразливі елементи інфраструктури, потенційні відстані вибуху та вплив різної зброї та вибухових речовин, а також де найкраще розташувати фізичні та повітряні бар'єри. У британському уряді планують, що навчальні програми для українських вояків та цивільних спеціалістів триватимуть і наступного року. Ольга Жидецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».